Стартували із приємних питань. Чергову сесію міської ради розпочали із вручення звання почесного громадянина Івано-Франківська Богдану Боровичу. А ще квартир 8 українським захисникам у межах проєктів «Соціум» та «Житло воїнам АТО». Після чого депутати перейшли традиційно до звернень. Одне із перших адресували Кабміну. Вимагають відкликати проєкт закону України про внесення змін до бюджетного кодексу. Адже він, наголошують, підриває фінансову децентралізацію. Ми бачимо це за спробу поховати фінансову децентралізацію і інфраструктурні проекти на місцевому рівні та зміцнити позиції централізації. Джерела доходів розвитку бюджету розвитку планується закріпити за загальним фондом місцевих бюджетів. Це означає, що громади не зможуть зберігати кошти на депозитних рахунках, не зможуть належно планувати розвиток. Адже саме з бюджету розвитку фінансуються капітальні видатки громад, які спрямовані на соціально-економічний розвиток, виконання інвестиційних проєктів, будівництво, капітальний ремонт та реконструкцію об'єктів соціально-культурної сфери. Далі депутати взялися до питань соціальних і духовних. Спочатку підтримали звернення до голів парламентських фракцій щодо імплементації окремих норм Конвенції Ради Європи про запобігання насильству у національне законодавство. І одразу по тому проголосували звернення проти ратифікації Стамбульської конвенції, яка, переконані, підриває основи сім'ї. Дане звернення спрямоване на актуалізацію питання протидії домашньому насильству, рівень якого, на жаль, час карантинних обмежень істотно зріс. Зазначена конвенція є першим міжнародним юридично обов'язковим актом, що стосується саме насильства щодо жінок, дітей та вразливих верств населення, як от осіб з інвалідністю, а тому імплементація, принаймні окремих її норм, це турбота про основне право людини, свободу від насильства. Я вважаю, що треба підтримати. Ми категорично проти Стамбульської конвенції, за що буде далі наступне звернення нашого депутата Ярослава Дубуса. Але це звернення, в принципі, воно, ми всі проти насилля над жінками. Більше того, місто зараз активно веде роботи щодо відкриття притулку. Адресу не буду казати, бо то не можна. Тобто ми в цьому напрямку працюємо. Прийняли під час сесійного засідання і низку важливих рішень для громади. Зокрема, ухвалили програму підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» на наступні 4 роки. Це частина загальнодержавної програми, яка діє з 1998-го. І послугами такого кредитування уже встигли скористатися понад півсотні мешканців Франківської МТГ. Найбільше жителі приміських сіл, зокрема Крихівці, є 13 осіб, які скористалися тим кредитуванням. Так само було 9 – це по селі Чухолівка, 7 – по селі Угорники. Це що стосується тих, де було найбільше. Загальна сума виданих кредитів – це 3 мільйони 990 тисяч. Суми, які надаються в рамках цієї програми – це 400 тисяч гривень на будівництво індивідуального житлового будинку, 300 тисяч на придбання квартири в відповідно сільській території. Не оминули своєю увагою міські обранці і освітні питання. Так, на сесії погодили запровадження в громаді автоматизованої системи ЕСАДОК. Щоправда, відповідне положення ще мають допрацювати і затвердити під час наступного засідання. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.